Доброго дня всім! Мене звати Ілля Орлов, і я студдекан економічного факультету. Та перш за все студент другого курсу Національного університету Острозька академія. Мабуть, вже настав час сказати «Прощавай, моя улюблена школа» та поринути у цікаве і драйвове студентське життя. Тому спершу хочу познайомити тебе з освітніми програмами мого факультету. Отож, розпочинаємо! Хочеш отримати навички практичного фінансового бізнес-аналітика, фахівця з управління інвестиційним портфелем та проєктної діяльності, аналітика фондового ринку з використанням сучасних інформаційних систем та технологій, обирай фінанси та бізнес-аналітика в Національному університеті Острозька академія. Хочеш бути керівником успішного бізнесу? Якісно формувати фінансову та управлінську звітність? Допомагати топ-менеджерам приймати складні управлінські рішення в умовах невизначеності? Прагнеш фінансової стабільності, постійного самовдосконалення та професійного розвитку у сфері стратегічного обліку, аналізу і аудиту діяльності підприємств, бюджетних установ та банків? Обирай освітню програму «Облік і оподаткування» у Національному університеті Острозька академія. Навчання в ОА – це якісна вища освіта із залученням викладачів-практиків, участь у міжнародних програмах обміну Erasmus+, бізнес-школах, волонтерських програмах, вільне володіння бізнес-англійською мовою, безпечне середовище з потужною матеріально-технічною базою, насичене дозвілля та цікаве студентське життя. Маркетинг та аналітика – це спеціальність, яка зробить з тебе крутезного фахівця. Навчить бути креативним, створювати та реалізовувати усі свої ідеї, а також правильно просувати продукт у мережах. Data маркетинг – це спеціальність, яка очікує саме на тебе. Вас вітають студенти спеціальності комп'ютерної науки Острозької академії. Ми знаємо, що перед вами стоїть складний вибір – вибір майбутньої професії. Тому ми вам розповімо про спеціальність майбутнього – комп'ютерні науки в Острозькій академії. Широкий спектр професій – девелопер, дизайнер, проджект-менеджер. Щорічний семестровий обмін з провідними європейськими університетами. У нас на комп'ютерних науках ви можете вивчити найпопулярніші мови програмування, а саме такі як Java, C++, C#, Python, PHP, а також графічний дизайн та 3D-моделювання. Тут реально хороша виробнича практика в провідних IT-компаніях України. Ти маєш можливість стажуватися та працевлаштуватися вже на третьому курсі. Комп'ютерні науки саме в Острозькій академії – це ваше майбутнє, де інновації та творчість поєднуються з високою заробітною платою та безкінечними можливостями для розвитку. Я знаю, що зараз ви всі ламаєте голову, куди і чому вступати. Отож, я розповім вам про спеціальність економічна кібернетика в Острозькій академії. Але спочатку послухайте відповіді наших студентів, чому вони вступали на спеціальність економічна кібернетика в Острозьку академію. Тому що я приїхав в Острозьку академію на день відкритих дверей, загубився між аудиторіями та мені тут сподобалося. Тому що, як би парадоксально не звучало, я сплутала пріоритети в електронному кабінеті, але вступила на бюджет, тому вирішила залишитись тут. Економічна кібернетика звучить, ну, дуже престижно. А академію мені порекомендували знайомі. Тому що люблю рахувати гроші і хотіла стати аналітиком. Тому що ще в школі любив математику і цікавився економікою. Як бачиш, всі відповіді очевидні. І я впевнений, що ти обиратимеш свою спеціальність так само. Проте, щоб не помилитися з вибором, прослухай, що кажуть ті ж самі студенти, провчившись декілька років на спеціальності економічна кібернетика в Острозькій академії. Тому що в Острозькій академії нові круті знайомства та активне студентське життя поза парами. Диплом Острозької академії визнається і за кордоном, тому я можу вільно працювати в будь-якій країні світу. Тут високий рівень англійської мови і є можливість брати участь в міжнародних обмінних програмах. В Острозькій академії круті викладачі і професіонали практики. Діджиталізація навчального процесу тут на високому рівні.
Острозька академія – це сучасний український Кембридж. So welcome to Ostrog Academy for a specialty Economic Cybernetics.